Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Військовий злочинець, офіцер ФСБ РФ Ігор Стрілков заговорив про поразку Росії у нинішній війні. Він пророкує розпад країни. Сумний для Кремля прогноз диверсанто звучив під час виступу. Він фактично звинуватив Кремль у роботі на Вишингтон. Тривала в'ялопоточна війна, тим більше що вона не в'ялопоточна, це саме те, що необхідно шановним західним партнерам. В першу чергу, Чиним штатам саме на цю війну зроблено ставку на тривалу м'ясорубку з подальшим крахом політичного режиму. Слідом за цим держави Російської Федерації розповів злочинець. Він вважає, що на фронті російської армії не вдасться повернути собі ініціативу, тому що для цього нічого не робиться. Мобілізація не допомогла, визнав стрілков. Пройшло 10 місяців війни. Зазнали тяжких поразок стратегічного характеру. Україна не розгромлена за цей час. Більше того, навіть близько не видно кінця війни. Це стратегічна поразка, і за неї ніхто не від. Повість поскаржився російський диверсант. Ще однією помилкою Кремля на думку Гіркіна, схоже, є те, що на місце міністра оборони РФ Сергія Шойгу чи начальника генштабу РФ Валерія Герасимова досі не поставили такого геніального стратега, як він. Скоро виповниться 10 місяців війни. Завдано найважчих поразок стратегічного характеру, тому що сама атака і те, що Україна не розгромлена за цей час, ба більше навіть близько не видно кінця війни. Це стратегічна поразка, і за неї ніхто не відповів. Взагалі ніхто і ніяк, сидячи в улюблені. Позі зі схрещеними на грудях руками заявив Гіркін. До слова Ігор Гіркін стає все небезпечнішим для режиму Путіна. Його цілком можуть заарештувати або ліквідувати. Про це 24 му каналу розповів російський опозиційний політолог Аббас Галямов. За його словами, зараз зросли шанси, що гіркіна можуть або посадити, або десь підірвати. Кремль, звісно ж, спише все на українців. Як наголошує Галямов, у Кремлі досить активно перевіряють різну соціологію серед місцевого так званого патріотичного населення. Гіркін користувався авторитетом, тому йому прощали різні випади в бік влади. Терпіли, бо вважали, що шкоди він завдавав не так багато, як міг би завдати його арешт. Це з точки зору путінської патріотичної бази. Кремль постійно промацує соціологію. Вони розуміли, що критика від Стрілкова не завдавала великої шкоди Путіну. Тому терпіли, зазначив Галямов. Галямов нагадує, що й свого часу Кремль так само терпів Навального, але згодом його отруїли. Адже вирішили, що шкоди він почав завдавати більше. Зараз, коли з кожним місяцем, авторитет Путіна слаб. Ше через воєнні поразки режим все жорсткіше реагує на будь-яких критиків. Режим стає слабшим. Та сама патріотична база зараз менш впевнена у Путіні. Тому до критики Стрілкове Кремль почав серйозніше ставитися, вважає Галямов. Нещодавно російський пропагандист Владімір Соловйов розкритикував воєнного злочинця Ігоря Гіркіна та облаїв його нецензурною лексикою на одному з російських телеканалів. За словами Соловйова, Гіркін є представником псевдопатріотичної колони. Також він зганьбився на фронті. Є нікудишнім стратегом та. Не має права щось радити кремлівському керівництву. Поїхав повоювати з пафосом, повернувся. Як вияснилося, на передову не пустили. Ну то до вагнерівців треба було записатися. Стратег. Слов'янськ проспав, пішов до Донецька, втік звідти, сказав пропагандист. Водночас він зазначив, що Стрілков не здатний організувати власну доставку до передової, тому і не може командувати людьми і стверджувати, що може виконати хоч якесь бойове завдання. Терорист Гіркін у своєму телеграм-каналі спробував всіх запевнити, що Соловйов бреше. Окрім того, він вирішив запросити псевдожурналіста на дебати. Однак зазначив, що ця дискусія має відбуватися в прямому ефірі та на незалежному майданчику. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі почуємось.